Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі нашого каналу. Час хвилюватись, і сьогодні ми з вами хвилюємось про особливості адаптації дітей до умов дошкільного навчального закладу. І у нас в студії практичний психолог дитячого навчального закладу номер 128 «Сонечка» Олена Кітриш. Олена, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію, адже саме сьогодні, цими днями, розпочався такий складний період для усіх дітей. Угу. Початок навчального року. Але є верства дітей, які найнезахищеніші. Це діти віком від 2, так, до 6-7 років, тобто ті діти, які ходять у дитячий садочок. І, як я вже говорила, ми сьогодні хвилюємось про адаптацію дітей, які збираються, які вже прийшли до навчального дошкільного навчального закладу. І, будь ласка, Оленочка, дітей вперше привели до дитячого садочку. Угу. Дитина 2-3 років вперше залишається без мами, без тати. Навколо чужі люди, незнайомі. Угу. І, звичайно, вона може потрапити під великий стрес, адже вона відчуває жах, де папа, де тато, де мама. А їх немає, а поруч незнайомі люди. Будь ласка, як все ж таки подолати цю складну адаптаційну ситуацію? Угу. Отже, Анеточка, адаптація – це дійсно складний і болючий процес для діток. Якого віку дитина не прийшла в садочок, це завжди складна ситуація. Незважаючи на вік, незважаючи на вік. Якому чи то 2 роки провели дитинку, чи то в 4 роки провели, це завжди болюча і складна ситуація. Тому адаптацією займалися дуже багато різних фахівців. Це психологи, це педагоги, це психіатри, тому що ситуація складна і завжди хочеться допомогти діткам полегшити процес адаптації, так як він складний і впливає на всіх рівнях, на фізіологічному, на психологічному, на соціальному рівні. І йде перебудова всієї системи. От дитина жила в звичних умовах, потрапляє вона в дитячий садочок, і, звичайно, для дитини це величезний стрес. І були такі дослідження, вимірювали рівень стресу у дитини, яка адаптується до дитячого садочку, і у космонавта, який летить в космос. Порівнювали дитину і космонавтів? Так. Експерти, вчені порівнювали і вияснили, що у дитини рівень стресу такий точно, як у космонавта, який летить у космос. Ви уявляєте? Таке ж навантаження на нервову систему. На нервову систему це є така емоціогенна сильна ситуація, афективна ситуація, тобто сильна ситуація, яка впливає на нервову систему. Ну, тут є різниця, да? Там летить дорослий чоловік, а тут малесенька, незріла, зовсім малесенька. Так, незагартована дитина. Оленочка, будь ласка, що таке взагалі адаптація? Ось зараз ми говоримо про адаптацію, як треба підготувати дитину до дитячого садочку, як її адаптувати до дитячого садочку. А взагалі, що таке адаптація? Адаптація від латинського слова «пристосування». Пристосування саме, да, організму до мінливих умов, до нових умов. Дитина із комфортних умов домашніх, вона переходить у нові, незвичні для неї обставини. А, будь ласка, які фактори впливають на особливості адаптації малюка? Так, факторів дуже багато. Ви знаєте, вони поділяються і на фактори, і на чинники. Я розповім наукові дані, тому що кожна дитина, вона унікальна, індивідуальна. І кожна дитина переносить адаптацію по-різному, по-своєму. Хтось легко, хтось тяжко, хтось на середньому рівні. Але певні фактори, які підлягають, кожна дитинка є.
Ну, перше, це зовнішні фактори. Ось коли мама вагітна, і перша половина її вагітності проходять сині токсикози, відбуваються. Да. Якщо шкідлива робота, стресова робота, це також впливає на плод дитинки. Якщо мама палить, вживає алкоголь, це також впливає на адаптацію дитини. От ще в утробі матері, але ми бачимо вже якийсь зв'язок, потім вже буде впливати на розвиток дитини. Потім внутрішні фактори, які також можуть впливати на розвиток дитини. Це внутрішні фактори, вони залежать також від здоров'я мами. Від здоров'я мами, наскільки вона є здоровою, наскільки вона є сильною, тому що перенести вагітність без стресів і без, ну, які не будуть заважати. Пошкоджуючих факторів. Так, пошкоджуючих факторів. І внутрі, коли вона народжує дитину, да, стрімкі пологи або тяжкі пологи, вони також впливаються, є внутрішній фактор. Якщо йде кисневий голод, це асфіксія або гіпоксія, пошкодження, це також дитини. От коли народжується дитина, можуть бути такі пошкодження, як асфіксія або гіпоксія. Це внутрішні фактори, які також будуть впливати на адаптацію дитини до садочка. Так, от бачимо, да? Наскільки тут все міг подумати. Так, так, так. І слідуючи, це постнатальний період, це післяпологовий період, коли вже мама народила дитину, і також важливий перший місяць дитини. Якщо вона не хворіла в перший місяць, да? Або хворіла, це також може впливати. Якщо дитинка хворіла до перший місяць вагітності, це впливає. Знову, якщо мама вживала алкоголь, тютюн, палі, це також буде впливати на нервову систему дитини. Потім соціальні фактори також впливають на дитину. Соціальні, казали, ну, без них, без, да, соціальних факторів. Соціальні фактори – це конфлікти в сім'ї. Якщо дитина живе в нервовій, напруженій атмосфері, вона постійно знервована, в неї немає отих комфортних умов, да, або низькі матеріальні забезпечення, да, в сім'ї, це також впливає на малесеньку дитину. О, такі фактори. І є чинники, які впливають також на діток. Ну, по-перше, це розлука з матір'ю. Розлука з матір'ю. Саме страшне для дитини – це розлука з матір'ю, тому що вона переживає сильний стрес і страх. В основі лежить страх. А чи прийде за мною мама? Їм кажеться, що мама привела в дитячий садок і залишила дитину назавжди. От такий у дитини страх. А поки вона зрозуміє, що це не назавжди, що мама прийде в дитячий садок і забере. Перше, це розлука. Слідуюче, діти, багато діток, да, 15-20 дітей, якщо дома там він один був, да, чи вона, то там вже 15-20 діток, і це також є стрес-фактор для дитини. Слідуючи, шум. Шум, тому що коли шумно, да, дітки шумлять, це також є стрес-фактор. Плачуть, вони дуже багато плачуть зранку і сильно плачуть, крик у них. І дітки можуть плакати, знаєте, є плач за компанією. От почула, плаче, да, дитина, і давай, і пішли всі, 5-6 чоловік плаче, а 6 чоловік поряд не плачуть. І уявляєте, оцей крик, шум, звичайно, це також є стрес-фактор для діток. Ну, це такі основні чинники, які впливають на адаптацію в майбутньому. Вони закладають фундамент, прогноз, чи буде добра адаптація, чи буде тяжка адаптація. Адаптація взагалі, вона має види, вона має ступені, як з психологічного зору. Да. Дійсно, адаптація, вона поділяється на три ступені. Перше – це легкий ступень адаптації, легкий. І є дітки, дуже багато, я хочу сказати, і зараз я в садочку наблюдаю за адаптацією наших дітей, то бачу, що багато діток проходять в цьому році легку адаптацію. Легка адаптація, вона длиться 2 тижні.
Дітки її переносять спокійно, ну трошки поплакали 2-3 дні, спокійно, це не впливає на фізіологічні реакції, сильно на сон, на апетит. Сон, апетит майже не погіршується у таких діток, вони не напружені, вони швидко пристосовуються до садочка і за 2 тижні вже ходять, ніби там жили все життя. Задоволення. Задоволенням, да. Слідуючий ступінь адаптації – це середній ступінь адаптації. Він більш складніший, і тут ми вже бачимо більш фізіологічні реакції дитини, більше крику, більше пропадає у діток апетит, ігрова діяльність, вони не спілкуються, вони не грають, в них іде такий певний регрес. Регрес, от навіть вона вже прийшла з навиками, да, сама їла, сама обслуговувалась, а тут дитина нічого не вміє. Навіть іде такий психологічний і фізіологічний регрес. І адаптація проходить від 20 до 40 днів. За цей час дитина може захворіти, тому що йде механізм защити. Включається імунна система, не витримує, і дітки хворіють. І слідуючий найтяжкий ступінь адаптації – це тяжкий ступінь адаптації. Угу. Він дійсно виснажує дитину. Ці дітки адаптуються до півроку, від 2 місяців до півроку можуть адаптуватися. Є такі дітки, які можуть взагалі не адаптуватися. Тому ми тоді вже батькам рекомендуємо привезти через рік таку дитину. І ті дітки, які тяжко адаптуються, вони постійно хворіють. Отак привели, 3-4 дня дитина походила в садочок, все, захворіла. 2 неділі на лікарняному, да? Знову привели в садочок, дитинка 2-3 дні походила, і знову вона йде на лікарняне. І так адаптація може длитися на протязі всього навчального року. Є навіть і такі дітки. Оленочка, ви зараз торкнулись дуже важливого питання. Коли дитина починає хворіти під час перебування у дитячому садочку. Дійсно, так, глядачі, дитина вдома, вона здорова, але приходить час і треба вести її до дитячого садочку. І тут починаються неприємності, дитина починає хворіти. Тобто дитина хворіє у період адаптації, так? Так. Зазвичай звинувачують, що дитячий садочок і все, і дитина починає хворіти. Ну, але воно так і є. Дивіться, дійсно, дітки починають сильно хворіти, це при тяжкій адаптації, тому що це включається механізм захисту. Так організм зберігає свої сили, тому що імунна система, вона слабне. Імунна система у дитини, вона постійно в стресі, постійно в напруженні. Да? Це сильна, афективна ситуація для дитини. І, звичайно, що організм не може бути постійно в такому напруженому стані. Ви знаєте, є ще 2 типи діток, які приводять, і вони плачуть, кричать, тупають ножками. Це краще, коли дітки так реагують. Краще? Звісно, да, ці дітки, вони таким чином виливають свою напругу. Виливають. А є дітки, які ціпеніють. Вони мовчать, вони впадають в депресію. І весь стрес, вся напруга... Переживають самі в собі, так? Переживають вони саме всередині організму. І, звичайно, що дитина не може так бути довго. Вона хворіє. І, як правило, це психосоматичні захворювання. Це не якісь там серйозні захворювання. Це підіймається температура тіла. Да? Це може бути почервоніння, блідість шкіри. Це, як правило, сопельки. Це, ну, як ми кажемо, такі грипозні захворювання. Тому краще дитину, звичайно, пролікувати, коли вона захворіла. Ну, і саме головне – це дотримуватися правил адаптації. Ми трошки пізніше, да, поговоримо, як адаптувати. Оленочка, будь ласка, зараз ми говоримо багато про адаптацію, і щоб більш легко дитина цю адаптацію прожила, в якому віці, наприклад, бажано вести дитину до дитячого садочку? Ви знаєте, в якому віці б не привели дитині складно, але певні дослідження були. Краще, звичайно, дитину привести до кризи 3 років.
До кризи. Тому що якщо в три ручки привели дитину в садочок і зразу починається в неї криза трьох років, це велике напруження для психіки. Тому краще до трьох років або після трьох років. Ну, це 2-2,5 роки. Три роки – це така магічна цифра. Краще не вести. В три краще не вести, так як криза трьох років. Або 2-2,5 рочки, або вже 4 роки. Але пам'ятати, що адаптація буде проходити тяжко, як в дитини малесенької, все одно буде тяжко проходити адаптацію. Просто маленька дитина, вона більше кричить, більше емоційна, а дитина старша, вона буде соромитися, буде більше переживати все в собі, але все одно це буде для неї великий стрес. А оця криза трьох років, що вона все ж таки під собою має? Ну, ви знаєте, давайте нагадаємо, ми про це говорили, але давайте нагадаємо ще раз. Це становлення особистості. Це, саме в три роки. Да, це друге народження особистості. Саме в три рочки дитина – це друге народження особистості. Дитина народжується 2 рази. Да? Це її фізичне народження перше, і друге – це саме в три рочки соціальне її народження. Звичайно, це дітки тоді, вони хочуть самостверджуватися, вони вже себе виділяють із соціуму, що це вони окремі особистості, вони вже стають особистостями. Так, наприклад, можна її вести саме в 3 роки дитину до дитячого садочка, знаєте, адже становлення особистості, чи ні? Є і позитивні, і негативні моменти. Ведуть багато діток і в 3 рочки, але краще не потрібно. Ви не рекомендуєте, як психолог? Це науковці не рекомендують. Олена, будь ласка, ми говоримо про адаптацію, а як правильно підготувати дитину до дитячого садочку? Зараз така була у нас прелюдія, а хотілося почути від вас практичні поради. Як правильно? Ну, по-перше, підлаштувати режим дня дитини, такий, як у садочку, щоб був, да? Це зранку дитина повинна прокидатися в один час, в обід лягати спати. Ввечері також дитина повинна в один і той же час лягати, щоб вона могла за ніч встановитися не в 12-й, годині ночі, а потім дитинки потрібно відпочити 10 годин сну. Повноцінного повинно бути сну. Харчування повинно бути таке схоже, як у садочку. Це що? Це супи, це каші, це котлети, це компотик, і ковбаска буває, але щоб не були це там фарширований перець і марципани, піца. Да, звичайно, дитина цієї їжі не буде бачити в садочку, і це буде для неї стрес. Також перед тим, як вести дитину в садочок, ви вже знаєте, в який садочок будете її вести, краще показати дитину будівлю зарані, да? Привести її, показати площадочку, майданчик, говорити про садочок, коли там близькі за одним столом, говорити, ось наш синочок уже йде в садочок, ось він такий дорослий, показувати, що це ж його соціальний статус поміняється і що це краще, що він стане дорослим. Дітки все вже розуміють, все розуміють. Ні в якому разі не можна дитину лякати садочком. Тому що є і таке, що от будеш себе погано вести, віддам тебе в садочок. Звичайно, вже дитина напружена, вона в стресі, вона не знає, да? Значить, там погано, значить, для мене там якась є угроза. Так, і тут наступає така мить, що треба вести дитину до дитячого садочка, яким напередодні лякали. Да, цього не повинно бути, а позитивно дитину налаштовувати на садочок, розповідати, як самі батьки ходили в садочок, це їм дуже приємно діткам. Звичайно, тривога батьків, вона передається і дитині. Брати себе в руки, не показувати діткам свою тривогу і помаленьку дитину вести. Це саме головне – це режим дня підлаштувати, позитивно її налаштувати, і кожна дитина все ж таки проходить адаптацію. І ось дитину все ж таки привели у дитячий садочок, і вперше вона перешагнула поріг дитячого садочку, коли її треба забирати додому. І починається саме складне. Складне. Да, саме для вихователів.
Ой, ви знаєте, і для батьків, і для вихователів, і для дітей. Для усіх. Для всіх. Це процес, який впливає на всіх, і на батьків, на всіх. Тому, щоб полегшити дитину адаптацію, і це дуже важливо, дитину не можна приводити на цілий день. От перший день привели дитину в садочок, і батьки, буває, хочуть, щоб дитина вже лягала спати, їла і забирати її о 5-й годині вечора. Звичайно, цього робити не можна. Є певні правила, і вони не придумані просто так. Для того, щоб не виснажити дитину, є певні пункти, да, які батьки повинні слідувати. Перше – це дитину потрібно приводити на пару годин. Якщо привели о 8 ранку, о 10 ранку потрібно дитину забрати. О 10 вже забрати. Так, да, на 2 годинки. І вже вихователь буде дивитися, як дитина адаптується. Хто комусь досить 3 дні походити, да, 2 годинки, комусь тиждень, а комусь 2 тижні потрібно ходити з 8 до 10 ранку. І якщо педагоги сказали, що о 10 потрібно прийти забрати дитину, то саме о 10 потрібно прийти забрати дитину. Не о 10:05 хвилин, не о 10:08 хвилин, а рівно о 10, тому що кожна хвилиночка уже для дитини дуже сильно впливає. А потім уже дивитися, як дитинка адаптується, що говорять вихователі. Час можна подовжувати. Знаєте, адаптація ще ділиться на періоди, на етапи такі. Емоційна буря. От перші 2 годинки, да, перші дні буде така емоційна буря. Дитина кричить, плаче, тупотить ногами. Потім буря затихає. От коли буря трошки починає вже затихати, можна дитину подовжувати час до 11-ї, до 12-ї години дня. Ну, потрібно дивитися, не в емоційну бурю. Тобто поступово. Поступово, так. Да. Поступово, 11-та, потім до 12-ї. Якщо дитина вже і їсть, то можна пробувати її ложити спати. Ну, це якщо йде легка адаптація. Як правило, це займає до 2 тижнів. Отак поступово час. Це дуже важливий момент, я думаю, що наші глядачі звернуть на це увагу. Да. Потім, у дитини високий рівень тривоги, тривожності, коли вона йде в садочок. Тому бажано дати дитині іграшку. Якусь найулюбленішу, да, так? Улюблену іграшку. Ось навіть школярам, дітки, які йдуть перший клас, дозволяється брати з собою іграшку. От вона притисне, да, до грудей, і щось моє з дому, щось рідне, близьке. Да, да. Я також в школі працювала і бачила, як важливо діткам, вони з портфеликів достають вже школярі, перший клас, але вони з тими іграшками носяться, і ми дозволяли їм носити, а діткам дитячому садочку тим паче потрібно дозволяти дати якусь іграшку і сказати, якщо ти будеш сильно скучати за мамою, то обов'язково її притисне до грудей, і я про тебе подумаю. Слідуючи, можна дати хустиночку мамину в карманчик покласти і сказати дитині, це моя хустиночка, вона також буде з тобою. Коли дитину приводять із садочка, можна запитати в іграшки, саме в іграшки, а хто в тебе друзі? Тому що дитина про себе може не сказати, а як зі слів іграшки, тому що у дитини в дошкільному віку це ж ігрова діяльність. І так в виді гри програти. А з ким іграшка сьогодні гралася? З ким познайомилася? Отак запитувати у дітей. Саме у іграшки. Да, так, саме у іграшки. Тому що якщо в дитини запитати, вона може не отак, відповісти. Може так. Не відповісти. Угу. А от у іграшки взяти, і от така сюжетно-рольова гра відбудеться, да. Можна запитати. Звичайно, це безконфліктна атмосфера в сім'ї. Це спокійна атмосфера в сім'ї. Розуміти, що дитина дійсно знаходиться в стресі, як космонавт. Тому обов'язково таку атмосферу, щоб дитина прийшла додому, заспокоїлася, щоб вона відновила свої сили. Зараз ще гарна погода, можна побігати в парку, можна повести дитину, щоб вона не сиділа
в кімнаті, а щоб вона більше гралася, більше бігала. І головне батькам вірити. Вірити, що з любої складної ситуації є вихід. Бути компетентними батьками. І таким чином будуть допомагати діткам адаптуватися. Віра батьків в свою дитину, віра в свої сили, терпіння батьків допоможе дитині пройти цей складний, непростий шлях, як адаптація. Тобто адаптація дитини до дитячого садочку – це спільна робота дитини, батьків і вихователів. Да. Тільки так, тільки так. Не можна все кинути на малесенькі дитячі плечики, і щоб воно саме там проходило адаптацію. Цього не повинно бути. Дотримуватися наукових порад, і щоб менш травматично дитина пройшла, все буде добре. Спасибо, Олена. Друзі, я сподіваюся, що поради практичного психолога Олени Кітриш ви взяли все ж таки на увагу, адже їх варто проводити у життя. Ну, а зараз не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.